Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина і сьогодні на каналі розпакування посилочки з рослинами. Я замовила дві аглаонеми, зараз вам їх покажу. Але хочу сказати, якась невагома оця коробочка. Таке враження, що вона нічого не важить. Зараз подивимось, що тут. Ось так запаковано. Потім все до коробки приклеєно, щоб воно не колихалося в дорозі. Виглядає, начебто тут одна рослина, так? Але їх дві, бо ця дуже малесенька, її сюди так зручно вставили. Одна з них – Pictum Tricolor. Малесенькому горшечку. П'ятірочка, здається. Зараз доберемося до неї. Земля сипеться. Ось така красуня. Спробуємо подивитися, що там. О, дивіться, які корінчики гарні. Рослинки не залиті. Це красиво. Ну, як завжди, я їх пересаджу, листочки протру і оброблю від шкідників. Ну, вхідну обробку треба робити кілька разів. Ой, красунечка. Такий камуфляж. Так, і друга. Називається вона Orange Flame. Якщо перекласти, помаранчеве полум'я. Красива назва, мені подобається. Я так розумію, із-за цих ребер. Вони такі яскраві. Ну, зараз подивимось. Розкриємо. Ну, цей листочок жовтий мені показували. Він не був ще таким жовтим, був тільки відрізаним. Ну, що зробиш? Ось така. Красиво вона розфарбована і яскрава. Листочки цупкі.
Ну, я ж хочу подивитися, так, що тут у нас смакотик, бачу. Так, обережно. О, ну красиво, дивіться. Ау, це добре. Ось такі корінчики. Це обережно теж приберу. Посаджу в свій субстрат, як це я робила, вже показувала не один раз. Ну, красиво. Ти чого чекала, ти і отримала. Не думала це на камеру знімати, ну. Вже познімаю. О, дивіться, якийсь. Так. Так, а смакотик ви бачите, але тут є якийсь грибок. Бачите його? Зараз наближу. Ось. Тут треба буде обробити трошки. Мабуть, він був колись залитий, бо це видно і по цьому корінчику підгнившому, гнилому. Ой, де він? Да, і пахне грибочками. Ось воно, бачите, гніле. Зараз я це розберу, залишу десь на півгодини, хай трошки підсохне, і тоді у свій ґрунт пересаджу. Цей листочок треба зняти, він якраз крайній. Ось так все легко знімається. Да, пахне. Сильно. І от поки це розбираю і думаю, що скоріш за все треба фітоспорін спочатку. Я ще подумаю, і що надумала, вам скажу. Ну, знаєте, як буває? Спочатку одне плануєш, починаєш щось робити і робиш не те, що думав. Так, ну, тут начебто більше гнилого немає. Тут треба... Ні, нормально все. Головне, щоб стовбур не почав гнити, щоб там все було красиво і сухеньке. Ну, знаєте, більш-менш тут все мені подобається. Якби не той грибок, я б не замочувала. Все ж таки вирішила зробити слабкий розчин фітоспоріну і замочити на 20 хвилин. Потім я це все папірцем промакну і залишу просихати десь
Ще на півгодинки, я вже потім посаджу. Не бачу сенсу це показувати. Так, що тут? Мені здалося якась гнила. Ні. Начебто ні. Цю малечу я теж витряхнула, бо корінчиків для цього горшечка вже багато. І трошки так заглиблю більше. Але бачите, воно таке мале, а вже тут і десь і тут вже формуються діточки. Малечу вже посадила. Один корінець тут видно. Поки що посадила у стакан. Як завжди, без дренажних отворів, професійний субстрат, три частини субстрату, одна частина тертого пінопласту. Ой, яка вона яскрава. Помила я листочки, вже була фітоспоріні коренева, зараз я її промокну, вона просохне і так само посаджу. Але чого я принесла не посаджено показати, ви бачите листочки. Ось. Таке враження, що був перелив, бо я подивилася уважно торф, в якому вона росла, там корінчиків багато відпало. Там десь був ще один листочок, так це я показала. І ось тут. Ну, з цього боку нічого не видно. Бо такий візерунок, що не видно. Чи ці два листочка відпадуть згодом, чи може вона призупинить їх псувати, ну, потім вам розкажу. А, яскрава. А, ще, я не одразу помітила, бачите, які черішки. Вони ніжно-рожеві, більш до білого, так скажу, але ще отакі зелені цяточки. Ну, я дуже сподіваюся на те, що це особливості сорту, а не щось з сюрпризом. Ну, дивлюся на цей листочок, не подобається мені. Так, ну все, хай сохне, потім посаджу. Забула сказати, що приїхали ці квіти з Сумської області. Як ви знаєте, там дуже невесело зараз, але люди працюють. Все, посадила. Де-ніде тут корінці видно, трошки тут і трошки тут. Да. Ну, буду сподіватися, що все буде гаразд. Ось ці, коли мила листочки, щось мені здалося, що воно не змивається. А на дотик вони такі, знаєте, наче трошки велюрові. Потім придивилася, ну не знаю, може тут якийсь шкідник, а може це особливості сорту. Ну все одно буду їх обробляти, тримати на карантині подалі від інших рослин. І спостерігати, що там буде з ними далі. Ну, на сьогодні все. Повихвалялася, знов пересадила. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте здорові!